Вітаю, як завжди, у цій порі новини на відкритому. У студії для вас працюватиму я, Юлія Демченко, і про події п'ятниці. Дивіться вже зараз. Залишив листа та зник. У Дніпрі вже третю добу шукають 18-річного хлопця. Захисники вітчизни. До Дня добровольця в мерії нагородили дніпровських бійців. Млинці чи вареники? Які страви дніпряни готують на Масляну? І тепер про це, і не тільки, більш детально. Залишив листа та зник. У Дніпрі вже третю добу поліціянти, волонтери та нацгвардійці розшукують 18-річного Дмитра Купрія. Ввечері 9 березня хлопець вийшов з дому та не повернувся. До пошуків приєдналися рідні та друзі. Мати хлопця каже, у комп'ютері хлопець залишив повідомлення, у якому розповів про свої проблеми. Рідні та друзі гадки не мають, куди подівся Дмитро, проте не втрачають надію, сподіваються знайти його живим. От ми і сім'єю. Папа, мама і діти. 18-річний Дмитро Купрій – студент першого курсу Дніпровської політехніки. Дозвілля проводив з друзями, захоплювався комп'ютерними іграми та спортом. Коли він йшов, у нас був найзвичайніший день домашній, ми ужинали всі вместе. Він грав, наскільки я знаю, в комп'ютерну ігру. Да, він був в якомусь грустному і слегка угнітеному стані. Он пришел ко мне, подсунул так голову, как ребенок. Я его потеребила по голове, спросила, что случилось. Он говорит, да настроения нет, я, говорит, хочу пойти прогуляться. Коли хлопець не повернувся опівночі та перестав відповідати на дзвінки, рідні забили на сполох. Звернулись до поліції, волонтерів та поширили інформацію у соцмережі. Когда мы сели за компьютер и стали смотреть данные, мы увидели там файл текстовый. Будем так называть, наверное, адресованный нам, а возможно и нет. Файл, где было написано, что Дима недоволен своей жизнью, что он считает этот мир несовершенным. І прочее. Подруга зниклого розповідає, за тиждень до зникнення хлопець видалив сторінку у соціальній мережі. Все время, коли ми общались, він завжди був веселим. Тобто, наоборот, якраз настроєння було дуже навіть повищене, веселе. Тобто, не було ніяких навіть мислей про те, що у чоловіка щось не так. У поліції кажуть, пошуками зниклого займаються правоохоронці, військовослужбовці Нацгвардії та волонтери. Поліція Дніпра звертається до всіх громадян, хто має будь-яку інформацію щодо місця перебування хлопця, повідомити до поліції. Хлопець на вигляд 18-20 років, середньої статури, коротке русяве волосся. Був одягнений в чорну куртку, сині джинси, коричневі ботинки та кофту червону з капюшоном. За словами психологів, підлітки нерідко стикаються з непорозумінням з боку однолітків і батьків та почуваються самотніми. Тому у такий спосіб привертають увагу до власних проблем. Це демонстративне поведіння підлітка, яке викликане, може бути, різними причинами, але смисл його заключається в тому, щоб привлечь к себе внимание. Чтобы привлечь внимание к своей боли. Такое поведение детей говорит о том, что у нас с ними нет диалога. Говорить о тому, що у нас немає з ними близьких відносин. Якщо ви помітили хлопця, схожого за прикметами, повідомте до поліції за номером 102. Батьки благають сина повернутися додому. Переконані, їхня любов здатна здолати сімейні негаразди. Ми тебе дуже любимо, і я, і папа. Для нас ти головне, що є в нашій житті. Що б не случилось, які б не случились проблеми, або ошибки, або недопонимання, ми завжди зможемо знайти спільний язик. І вирішити будь-які проблеми. Марія Трибушенко, Василь Самовар, Ярослав Засоба та Олександр Вернигоров. Open News, телеканал «Відкритий». Загрози життю немає. У Кривоморозі до лікарні доправили дівчинку-підлітка, яка отруїлася ліками. За інформацією Криворізького районного управління поліції, про 15-річну дівчину, яка наковталася пігулок, їм вчора повідомили медики. Зараз постраждала у лікарні, а поліціянти з'ясовують, що стало причиною такого вчинку. Наразі дівчина перебуває в лікарні, її життю нічого не загрожує. Вказаний факт зареєстровано у порядку, передбаченим чинним законодавством.
працівниками ювенальної превенції. Наразі проводиться перевірка, з'ясовуються усі обставини даної події та причини саме даного вчинку. Докази відсутні, експерти некомпетентні, справи політично вмотивовані. Про це заявили сьогодні на прес-конференції адвокати, які захищають інтереси дніпровських посадовців. Нагадаємо, у січні 2020 року співробітників одного з департаментів Дніпровської міськради звинуватили у привласненні 25 мільйонів бюджетних коштів, які виділили на реконструкцію соціальних об'єктів. Юристи кажуть, СБУ і прокуратура, попри вручені чиновникам підозри та рік розслідування, й досі не мають реальних доказів злочину. У Службі безпеки від коментарів щодо цієї справи відмовилися. В обласній прокуратурі зголосилися коментувати справу за наявності більш детальної інформації. Мовляв, проваджень багато, треба розуміти, що коментувати. Публікація супроводжувалась фотографією денежних средств. Ну, як мінімум, якщо порівняти той розмір денежних средств на фотографії і та анонсированная сумма в начале 2020 года в размере 25 миллионов, оно видно было, что фотография не соответствует количеству денежных средств в размере 25 миллионов. Мы, зі свого боку, звичайно ж, ініціювали питання і провели також декілька експертиз і судово-економічну, і будівельно-технічну, які встановили, що все, що було здійснено фактично за договором, всі ремонтні роботи, вони відповідають тому, що відображено і в актах виконаних робіт, і взагалі вони відповідають дійсності. Новий антирекорд. В Україні за минулу добу зафіксували майже 13 тисяч випадків COVID-19. Найбільше з них у Житомирській, Вінницькій, Одеській, Львівській, Київській областях та столиці. На Дніпропетровщині 665 нових інфікованих. Лідером знову став Дніпро – 298 хворих. Далі Кривий Ріг, Кам'янське, Павлоград та Жовті Води. А подолали недугу ще 113 мешканців області. Про це повідомили у Департаменті охорони здоров'я облдержадміністрації. Коронавірус швидко поширюється іншими країнами. Наразі у світі зафіксовано майже 565 тисяч нових випадків корони. Усього за період пандемії захворіли понад 119 мільйонів людей та більш ніж 2,5 мільйони померли. Про це свідчать дані Worldometer. А ось імунізували від ковіду понад 38 тисяч українців. За останню добу першу дозу вакцини отримали майже 9 тисяч людей, з них 800 мешканців Дніпропетровської області. Поки що вакцинують лише медпрацівників, та вже за півтори тижні на Дніпропетровщині розпочнуть імунізацію всіх бажаючих, повідомляють в облраді. Записатися на щеплення можна буде в центрах первинної медико-санітарної допомоги. Наразі ж стати в чергу можна лише онлайн. Бажання вакцинуватися виявили майже 17 тисяч жителів регіону. За словами головного санітарного лікаря країни Віктора Ляшка, щеплення від COVID-19 отримають всі охочі українці до кінця 2021 року. В Україні створили консультативну раду, яка захищатиме права бійців операції об'єднаних сил. За словами голови держоргану Альони Вербицької, деякі добровольці стали жертвами недосконалого українського законодавства. Сотні бійців опинилися за ґратами та були засуджені за військові злочини за законами мирного часу. Саме такими випадками і займатиметься консультативна рада. До неї входитимуть народні депутати, представники виконавчої влади, військові, правозахисники та громадські активісти. Всі питання збираються розглядати за одним столом, а не через письмові запити. Припустимо, людина виконувала поставлене завдання, захищала інтереси держави, але з часом справа була дещо під іншим ракурсом подана до правоохоронних органів і зайшла до суду, і людина отримує більше 10 років ув'язнення. Тому такі справи потрібно додатково аналізувати, звертати увагу на ті моменти, які не були враховані під час попереднього розгляду. Нагородили за відзнаки до Дня українського добровольця у мерії Дніпра, нагородили бійців медаллю «Захисник вітчизни» та вручили подяки від міського голови. Пам'ять полеглих в АТО вшанували хвилиною мовчання. Побачив на війні те, що я не мог навіть уявити. Ніякі книги, ніяке кіно не передають того, що там відбувається з тобою, відбувається навколо тебе. Тому
відчуття були, ну, якщо не я, то хто? Мені потрібно йти, потрібно брати зброю, тому що ніякі слова тебе не захистять. Слова вже були всі сказані, і потрібно, якщо тебе йдуть зганяти в кайдани, якщо тебе йдуть вбивати, то ти можеш зробити тільки одне – взяти до рук зброю, захистити свою страну, захистити свою батьківщину. Я хотів би пожелати всім причасним к цьому празднику здоров'я, саме головне, їм і їх сім'ям, довголіття і успіхів ще в созиданні, в розвитті нашого міста і нашої країни в цілому. Вони пішли на передову першими, потім до них приєдналися тисячі. 7 років тому, 14 березня, 500 бійців-добровольців самооборони Майдану прибули на полігон Нові Петрівці для формування першого добровольчого батальйону. Згодом на їхню честь в Україні заснували День добровольця. Його відзначають 14 березня. Про людей, для яких Україна дорожча за життя, розкаже доброволець Володимир Аршавський. Слава Україні, Володимире! Героям слава! Я знаю, що у вас не тільки свято, День добровольця 14-го будете відзначати, у вас ще родинне свято, поповнення у родині, онук народився. Розкажіть, чи хотіли б його бачити захисником України? Ну, це дуже торжественне событие для нашої сім'ї і, звісно, мальчик нашої сім'ї. Це теж защитник і не тільки нашої сім'ї, але й всієї України. І я так думаю, що він буде крепким, здоровим і сильним. Розкажіть, чому ви вирішили піти на передову і стали добровольцем? Ну, тут кілька, як говорити, складових, які сошлись в одне місце, і вийшло так, що, во-первых, я офіцер. Я кадровий офіцер, і на той момент, правда, я не служив в армії. Но мне очень болело то, что происходило в Украине, и я не мог оставаться в стороне. Это первое. Во-вторых, моя семья, моя жена очень боялась того, что происходило в Украине, этой неопределенности, боялась вот этой агрессии, что происходит со стороны России. Не мог смотреть на переживания жены, ребенка своего, своей дочери. И поэтому я решил все-таки выступить на их защиту. Поэтому я и присоединился в апреле месяце к 20-му батальону на территориальной обороны, который формировался в Днепропетровской области. У державі є певний механізм, Кабмін його оприлюднив не так давно, отримання добровольцями статусу учасника бойових дій. Розкажіть, ну, для чого це робилося? Для того, щоб пільги мали добровольці, для того, щоб могли розраховувати на державну підтримку. Ви зараз відчуваєте цю державну підтримку? Льготи є, і я цими льготами використовувався. Будучи раненым, у меня были проблемы со здоровьем, мне присвоили инвалидность. И как человеку с инвалидностью тоже положены определенные льготы, я их получил и получаю до сих пор. Мне платят пенсию по инвалидности, я плачу определенные льготы, у меня есть определенные льготы по коммунальным платежам, я получил удостоверение инвалида войны, то есть, в принципе, все, что требовалось от государства, я получил. Если касается земли, то земля я тоже получил. А щодо ваших побратимів, можливо, у когось інші є ситуації, інші історії? Есть, я не скрываю это. Кто-то по собственной инициативе отказывается от этих льгот, кто-то просто не знает, как это получить, и не знает, к кому обращаться. Но, в принципе, уже прошло достаточно времени, и таких, кто не знает про свои возможности, про свои льготы, очень мало. В основном все ими пользуются. Дуже багато проблем було з отриманням житла, з отриманням землі. Вам відомі такі історії? Из-за бюрократического механизма была проблема в получении земли, в получении каких-нибудь льгот, связанных с там, коммунальными платежами. Может быть, кто-то не получил квартиру, может, кто-то стоит в очереди, тоже очереди больше, чем другие. Кто-то, может быть, проявил свою инициативу и получил это раньше. Но всякие варианты бывают. Но в любом случае, если
что-то делать, то оно и получается. Але як зазвичай 14 березня відзначаєте у колі побратимів? Як зазвичай все проходить? Мы встречаемся, вспоминаем то, что было, встречаем новых побратимов, которые как бы влились в наши ряды. Это уже как бы не добровольцы встречаются, а семья. То есть мы встречаемся в семейном кругу. Дякую, що до нас сьогодні завітали. Бажаю вам здоров'я та родинного затишку. Напередодні Дня добровольця про реалії українських героїв сьогодні розповідав доброволець Володимир Аршавський. Велике прибирання. У Кам'янському розпочався місячник з благоустрою. Перевірити його перебіг на вулиці виїхали представники житлово-комунального департаменту міськради, а також очільник міста Андрій Білоусов. Наводять лад після зими не лише на центральних вулицях, але й в інших районах. Зокрема, на Лівому березі, в соцмісті та селищі Романковому працює техніка, латають дорожні покриття, прибирають посипальну суміш тротуарів та трамвайних колій, а також порядковують парки, зелені зони та двори. Сейчас в городе работают не только коммунальные службы, но и предприятия разных форм собственности. Кроме того, мы приступили к аварийному ямочному ремонту дорог. Наша основная задача в течение там 2-3 недель полностью ликвидировать ямочность на дорогах и уже в середине апреля зайти уже с нормальным ремонтом дорог. К сожалению, сейчас еще в городе отрицательные температуры, но тем не менее мы уже работаем по всем направлениям. Створити хімічні формули власноруч, дослідити зоряне небо через телескоп і створити моделі на 3D-принтері. Тепер це все частина уроків у STEM-кабінетах та лабораторіях. Сучасне оснащення для кабінетів природознавчих та технічних наук отримали 80 шкіл та ліцеїв області. Серед них і 8 навчальних закладів Кам'янського. Новації на практиці бачили журналісти відкритого. Тіло було занурено, бачите, повернулося в попереднє положення. Тобто це показує, що виштовхувальна сила, яка діє на це відерце, дорівнює вазі рідини в об'ємі зануреного тіла. Не через книжки і сухі формули, на власні очі дівчата можуть бачити, як працює закон Архімеда. Хлопці ж тим часом через телескоп закріплюють знання з астрономії, а їхні друзі досліджують електричну дію між тілами. Найсучасніше обладнання – лише частина STEM-лабораторії, яка з'явилася в технічному ліцеї Кам'янського. Розвиває їх інтелект, розвиває практичні навички, по-перше, тому що в нас фізика – це все ж таки практична наука. Ми не тільки повинні знати теорії, розв'язувати задачі, а ще повинні вміти проводити експерименти. Буде давати поштовх в майбутньому більше приділяти увагу науково-дослідницькій роботі. У технічному ліцеї, де тільки, наприклад, у 8 класі фізики 4 години на тиждень, така лабораторія – справжня знахідка. Тут є все необхідне для вивчення механіки, оптики, електрики і молекулярної фізики, а також астрономії. Алла каже, чекають уроків з нетерпінням. Ба більше, щоб побути в лабораторії, жертвують навіть перервами. Ну, чесно кажучи, це просто небо і земля, тому що зараз уроки стали набагато цікавішими. Ми стали проводити більше дослідів, що мене дуже тішить. Це дуже цікаво, цікаво спостерігати за властивостями, за тим, як поводять себе різні елементи в різних діях. У ліцей номер 1 обладнали кабінет хімії. Тут підручники у планшетах, хімічні формули можна зібрати власними руками. В арсеналі понад 40 реактивів, цифровий мікроскоп із проєкцією на екран. І це ще не все. Вже пазли, давайте ми почнемо моделювання. Хімія зараз мало використовується для вступу до вищих навчальних закладів, тому популярність її досить низька, але з цим кабінетом діти спішать на урок, біжать, готуються, дуже люблять діти робити щось своїми руками. STEM-кабінети та лабораторії, які дозволяють краще вивчати природничі та математичні науки за допомогою новітнього оснащення – освітній тренд. Їх в подальшому облаштовуватимуть не лише у школах та ліцеях, але й в дитячих садочках. Поки що у Кам'янському 5 STEM-кабінетів та 3 лабораторії. Враховувалось при тому при виборі, які саме школи отримають ці предметні кабінети, кількість учнів. Потрібно було, щоб це було або широка паралель не менше 4-10-11 класів, або ж кількість учнів більше 600.
Загалом з державної скарбниці на оснащення шкільних кабінетів Дніпропетровщини виділили понад 58 мільйонів гривень. На сьогодні STEM-кабінети та лабораторії облаштували у 80 навчальних закладах регіону. Руслана Козиряцька, Олександр Вернегоров, OpenNews, телеканал «Відкритий». Врятувати ціною власного життя. Щодня на сході України з'являються нові поранені, а єдиний порятунок для них – своєчасна допомога. Саме цьому присвячена нова документальна кінострічка режисера Євгена Тітаренка «Евакуація». Проєкт фільму став одним із переможців конкурсу відбору «Держкіно». Зйомки стартували у 2019 році на фронті, презентували стрічку і у Дніпрі. Це вийшла дуже двіжова документалка. Тут в нас є вертольотні зйомки, тут у нас є вибухи, війна, евакуація, їзда на червоне світло, куча військових. Тобто це все в 55 хвилин. І то, ну, чому 55 хвилин? Тому що в 2014 році 55 хвилин тривала евакуація з селища Піски, де я був, до прифронтового шпиталю. Подорожуй до зірок, до Дня планетарію, що відзначатимуть вже 14 березня. Всі бажаючі можуть поринути в космічну мандрівку. На відвідувачів чекають цікаві експонати. Оновлена зоряна зала, інтерактивні мапи, космічні обладунки та вінтажне обладнання. Є інтерактивна стіна. До Дня планетарію, що відзначають у світі вже понад 30 років, зазвичай готують безліч цікавих вікторин та ігор. Однак зараз все з дотриманням карантинних обмежень. Це досить молоде свято, всього лиш якихось років 30 тому італійські співробітники планетаріїв запропонували заснувати свій день. З того часу він іде собі по світу, до нього приєднується все більше і більше планетаріїв, і наш Дніпровський, звичайно, теж не залишився осторонь цього свята. Це плаваюча дата, вона вибирається як найближче до дня весняного рівнодення, щоб це був вихідний день, і ще щоб місяць був у відповідній фазі, щоб за умов ясної погоди можна було ще й провести спостереження. Тиждень масляної у розпалі, час пекти млинці та варити вареники. Так у давнину із масштабними гуляннями та пишними застіллями проводжали зиму та зустрічали весну. У різних регіонах свято називали колодії, сирний тиждень, сиропуст. Однак його головним атрибутом незмінно залишалися млинці та вареники. Чи трансформувалися ці страви з часом? Дивіться в наступному сюжеті. І ось такий млинець з тиквою у нас. Її особистий рекорд – випікання млинців 400 штук за добу. Ними дніпровська шеф-кухарка Ірина Сирова вдома частує сина та родичів, а от на роботі під час масляної щодня випікає сотні налисників. Начинки різноманітні, та й тісто не лише з пшеничного борошна, а й з гречаного та навіть з маци. А млинці завжди тоненькі та еластичні, не те, що в давнину. Були такі пічі, так, як вони зараз називають, тендир от в селах. Я пам'ятаю, як бабуся пекла. І молока, може, і не було, а може було козина. Ну вони так, вони були такі товстенькі, ми їх так мазали, як пиріг. Перший млинець грудкою в Ірини не береться. Страва, каже, популярна не лише на масляну. Головні її фанати – дітлахи. В стародавні часи перший млинець відносили на кладовище. Чи клали з рюмочкою, ну це в стародавні часи. У нас перший млинець з'їдається, хоч і товстий, хоч дітлахи отак стоять і ждуть, коли будуть млинці. Рум'яні млинці символізують сонце, а от українські вареники – місяць. В розвернутому виді варінник похож на повний місяць, а коли його вже сліпим, він вже має бути похож на молодий місяць, вже в сліпленому стані. Такий місяць всходить во время масляниці. Поэтому традиционно українці і готовили вареники на масляницю. Останній тиждень перед Великим постом вважався жіночим. І саме вареник, який був схожий на жіночий символ, місяць був головною ритуальною стравою. Так стверджують і народознавці. Рецептів вареників Оксана Білецька знає безліч. Зараз, каже, полюбляють з м'ясом, сиром, маком та різноманітними ягодами. У давнину рецепти були дещо простіші. Українці поміняли вкуси на вареники з течением времени. Раніше вареники робили з толченим горохом, з фасолью, з гречкою, ну, то, що було подешевле.
далее. Сейчас, конечно, больше люди любят с мясом. Вареники, каже Оксана, завжди подає зі шкварками, узварами, киселями та різносолами, як то було в наших пращурів. Дуже вкусно буде томатний сок домашній, помідорчики. Кисло-сладенькие. Ну, конечно, и соленья, огурчики. Оксана варить вареники, Ірина випікає десятки млинців. На території України традиція пекти на масляну саме налисники прижилася за радянських часів. Зараз же популярні обидві страви. Незважаючи на безліч різноманітних звичаїв та обрядів, які цього тижня, головне – це проводи зими та підготовка до Великого посту. Юлія Демченко, Андрій Ковбаса, Василь Самовар, Опен'юз, телеканал «Відкритий». Двадцять шість медалей вибороли спортсмени Дніпропетровщини на чемпіонаті України з черлідингу. Змагання проходили в Запоріжжі і зібрали 1500 спортсменів з 11 областей України. Дніпро представили дві команди. Клубу «Ексклюзив» вдалося отримати 14 нагород, 9 золотих, 3 срібні та 2 бронзові медалі. А 12 медалей різного гатунку завоював клуб «Голдвей». І такою була остання інформація випуску. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію номер 068-123-48-54. А я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим і на все добре.